Не допустити повторення трагедії. На житловому масиві Тополя-2 будуватимуть дощову каналізацію, щоб попередити суви. Востаннє така катастрофа сталася тут у 1997 році. Все через підтоплення ґрунту та відсутність адекватної системи відводу дощової води. На виїзній нараді очільники міста пообіцяли – ситуацію виправлять до кінця цього року. Очень много ливневок вот здесь по нашей Тополиной просто заасфальтированы. Когда идут потоки воды с Тополя, мы внизу находимся, вот, когда идут потоки воды, мы просто здесь в бурлящих потоках стоим. Здесь планируется и будет выполнен ремонт 100 тысяч квадратных метров асфальта бетонного покрытия с учетом тротуаров, бордюров. Будет изготовлено 1,5 километра водоотводных лотков и почти 6 километров ливневой канализации. То есть это с дощеприемниками и с выводами в существующие ливневые коллекторы. Також під час виїзної наради очільники міста відвідали Слобожанський проспект та перевірили реконструкцію підземного переходу. Цей проєкт лишився теперішній владі у спадок від попередників, які займалися його будівництвом мало не 10 років. Тепер нарешті чиновники пообіцяли завершити перехід. Це має значно полегшити життя пішоходів, переконаний міський голова. Все мы прекрасно знаем, до какой степени интенсивное движение на проспекте Слобожанском. Все мы знаем, какое количество дорожно-транспортных происшествий, в том числе с травмами, человеческими жертвами, происходят на проспекте. Поэтому, естественно, чем больше пешеходных переходов, чем больше регулируемых соответствующих переходов, светофоров и прочих вещей, связанных с обеспечением безопасности дорожного движения, тем лучше.